Херсон – територія вільна від насильства. Жорстокості немає виправдань. Не один рік акції під такими гаслами проходили в обласному центрі. Громадські організації вимагали створити кризовий центр допомоги постраждалим від домашнього насильства. Общественные организации об этой проблеме говорили очень давно, и, в общем-то, мое ощущение, что если бы не активность общественниц в этом отношении, то вряд ли было бы проломлено вот это вот сопротивление депутатов, которое изначально было очень сильным, и по-другому они стали говорить только после того, как на волне активности общественных активистов об этом стали писать СМИ. Наразі можна говорити, що мета досягнута, і кризовому центру в Херсоні таки бути. Він має запрацювати вже наступного року. На даний час органами місцевого самоврядування здійснено пошук і моніторинг приміщень комунальної форми власності, в яких можливо розміщення відповідного кризового центру для надання соціальної, психологічної, медичної допомоги для осіб, які постраждали від домашнього насильства. На сесії міської ради були передбачені кошти, здійснено розробку проектно-кошторисної документації для того, щоб зробити відповідні ремонтно-відновлювані роботи в визначеному приміщенні. Структура організації передбачає розміщення консультаційного осередку, а також безпосередньо притулку. За якою адресою буде знаходитись центр та як буде виглядати, не говорять. І це правильно, бо у подальшому це допоможе убезпечити проживання жертви. Городський совет виділив суму в районі 180 тисяч гривень для розробки даного проекту. Этот проект, который разрабатывался с мая месяца, он включал в себе на самом деле довольно большой комплекс. То есть это комплекс был для размещения 34 человек одновременно, то есть временного приюта. Сумма, которая необходима для ремонтных работ, составляла более 4,5 миллионов гривень. Это только ремонтные работы. Поэтому были необходимы переговоры, естественно, дополнительно с донорами. Херсонський кризовий центр буде створено за аналогією до європейських країн. Наприклад, в Угорщині вже діє 18 кризових осередків. Секретні будинки у сільській місцевості дають змогу жертвам працювати та проходити психологічну реабілітацію одночасно. Моїми колегами, управлінням соціального захисту, нашим центром соціальних служб, здійснено виїзд до країн Східної Європи, а саме Румунії і Угорщини, для ознайомлення з провідним досвідом реалізації подібних законів, подібних проєктів на території Східної Європи. Ментально і фізично це близькі нам географічно країни, тому саме їх досвід нам цікавий, вони вже його успішно реалізують. Та угорці не лише поділилися існуючим досвідом, а й радо підтримали ідею херсонської делегації щодо створення подібного кризового центру. Наші партнери із Угорщини підтвердили те, що наш проєкт прийнято до уваги. Зараз він є наразі на розгляді у Міністерства закордонних справ Угорщини і передано його до главку. Це такий в них є як відділ, де всі проекти такої якості розглядаються під грифом «Допомога сусіднім країнам, які є сусідами Угорщини». Значну увагу слід приділити дистанційним консультаціям. Якщо постраждалі не мають змоги дістатися центру, вони можуть хоча б туди зателефонувати. Велика кількість жінок не звертаються до правоохоронних органів. Так от, саме робота і соціальних працівників в цьому центрі, психологів і юристів нададуть змогу їй отримати першу якусь консультацію, скажімо, в такому режимі, що вона може і не покидати приміщення дома, якщо вона чогось опасається, якщо нема загрози її життю, якщо тільки є якісь сумніви, як їй надалі строїти своє життя, будувати життя сімейне. Тобто консультації в денному режимі вона зможе отримати, не перебуваючи в притулку. Про необхідність створення кризового центру говорить і сумна статистика. Лише за останній рік поліція Херсонщини зафіксувала більше 3 тисяч повідомлень про випадки домашнього насильства. Та яка реальна цифра постраждалих, не знає ніхто. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Ігор Галинкевич, телеканал «Херсон плюс».